розслабилися вже, так? Це дуже, це мене якраз, що розслабилися, що якось так вже напруження спадає. Перепрошую, відійдіть назад, будь ласка. Так, адвокат. Питання є якісь? Ну, звісно, Петро Олексійович сьогодні з'явиться на допит, у якій справі викликали. Я прийшов сюди займатися математикою. Чому так? Тому що, знаєте, всілякі беззаконні політичні переслідування, вони або перетворюються на страшну трагедію, або на фарс. У нас поки що фарс, слава Богу. І хоча дуже намагаються, стараються перетворити на трагедію. Тобто, про що йде мова? Знаєте, що знову в телеграм-каналах, в інтернеті, пішла інформація, що знову викликає Петра Порошенка, знову повістки, відповідно до закону, а й направляють їх у Верховну Раду. Відповідно до закону, повістка вручається за 3 дні до дати явки. Відповідно до того ж кодексу, перший день не враховується. Відповідно до таких розрахунків я порахував, що якщо повістка датована 3-м числом, а викликана 6-те число, то оцей термін триденний, він порушується. Я думаю, що якщо, може, у ДБР, у них своя власна математика і своє власне розуміння строків, вони нам пояснять, ми тоді подивимося, що вони думали, коли оформили такого типу повістки. Тому, продовжуючи участь у цих веселих заходах, я сьогодні з'явився, офіційно подав відповідний документ, де описав, що повістка оформлена з порушенням встановлених кримінально-процесуальним законодавством строків, відповідно до закону. Це є поважною причиною неявки, і, звісно ж, потурати беззаконням – це неправильно, і ми цього робити не будемо. Щодо того, оскільки ми, по-моєму, не встигли попередити про страшну таємницю слідства, саме у цій історії, про що, як я зробив, може там мене панове з ДБР якось виправлять, але як я зробив. Мова сьогодні мала йти про втручання у діяльність судових органів, це, по-моєму, 376-та. Кримінального кодексу, пов'язана з заявою суддів, я думаю, найбільш відомого нашого суду окружного адміністративного, по-моєму, Келіберда, Качур і третього судді я забув. Пов'язано це начебто з прийняттям рішення, що стосувалося Приватбанку. По-моєму, це рішення було 18 квітня. Знову ж таки, я це по пам'яті, тому якщо там ДБР мене поправить, чи ви перевірите. Але абсурдність ситуації, чому я говорю зараз про фас, абсурдність ситуації полягає в тому, що стаття Кримінального кодексу, вона там говорить про втручання діяльність судових органів з метою перешкодити виконанню службових обов'язків або змусити прийняти неправосудне рішення. А там мова йде про те, що було, по-моєму, скликано Раду національної безпеки і оборони в той же день, коли було проголошено рішення, тобто ні вплинути, ні перешкодити вже було ніяк неможливо, в принципі, апріорі. Тобто, як там слідство, що воно там собі думає, чому воно не закрило це провадження до цього часу, ми цього уявити собі не можемо. Але, тут можна єдине сказати, ну, ми бачимо, що відбувається, що це якісь вже дуже схожі на цирк політичні переслідування. Дуже мене радує, що менше народу. Видно, вже там хтось втратив надію. Більше кислорода. Або закінчилися ресурси. Я не знаю. Але ну, ми так і далі будемо старатися триматися в рамках чинного законодавства. Дуже б хотіли, щоб ну, Державне бюро розслідувань, воно не генбіло більше країн. На 10 вересня є повістка на допит? Я в цій ситуації, коли, ну я думаю, вже можу сказати, і це вже, по-моєму, очевидно, що Державне бюро розслідування не тільки, воно вже перейшло, по-моєму, до когось у концесію і за таким зовнішнім контролем, мало не доповідає про всі свої дії, координує невідомо з ким, випускає на невідомих телеграм-каналах і інших ресурсах інформацію про свою діяльність. Тому я б волів коментувати, як той казав, відповідно до. Тобто 10-го, скажемо, що буде 10-го. Якщо зараз, от мені цікаво, коли там телеграм-канал Палатруби, ну я приведу приклад, у нас є слідчий, який описує повістку. Він начебто самостійний в своїх процесуальних рішеннях. Але звідки пан Труба дізнається про його рішення, в якому порядку його повідомляють, як йому доповідають. Все це ми бачимо, все це очевидно, що тут до закону, до кримінального процесу, до Конституції ці будівлі ставляться дуже і дуже, ой, як то сказати, ну не того, що
І саме тому ми будемо намагатися їх повернути. Це не просто, бо державна машина, вона, звичайно, апріорі більш потужна, ніж окремий громадянин, який би розумний і багатий він не був. Але, я думаю, якось порадиться. Удачі. Дякуємо. А, знову ж таки, сьогодні це відоме мені п'яте провадження, у якому він викликаний у якості свідка був, але викликаний з порушенням вимог, встановлених кримінально-процесуальним кодексом. Отже, ми знаємо, що він є свідком, оскільки викликався як свідок у п'яти провадженнях. Більше нічого я особисто не знаю. Які саме це провадження? Ну, спробую повторити. Перше, мова йде про кузню на Рибальському. Там говорили про те, що начебто було ухилення від сплати податків і відмивання коштів. Довго ми питали у слідства, які податки, який суд, які кошти, хто відмивав, коли. Вони того самі не знають. На жаль, вони весь час нас лякають, щоб ми не розкривали таємницю досудового розслідування. Тому я ще раз їх публічно запитаю. Опублікуйте свої питання, щоб всі побачили, що ви хочете знати там зміст економічних і юридичних термінів. Все, що, ну, і так далі. Тобто там нема жодного ухилення, там нема жодного відмивання. Зараз, наскільки я знаю, вони намагаються якось щось іще там знайти, йдуть вглиб якихось там років. І впевнений, що законного якихось претензій вони не там не пред'являть, це вже, по-моєму, зрозуміло. Далі телеканал прямий, що начебто власник не власник, а за ним стоїть. Ну, це, знову ж таки, вигадка, жодних доказів ніхто ніколи не оприлюднив. Далі, що у нас там ще було? Сьогоднішня історія, це, по-моєму, пов'язано з рішенням суду по Приватбанку про якийсь вплив, хоча як можна вплинути на рішення вже прийняте і проголошене. А про землю в Миколаївській області? Про землю в Миколаївській області це для мене, знову ж таки, ми будемо звертатися. Відповідно до закону свідок має право знати, у зв'язку з чим він допитується. На жаль, ми не маємо ось по цих аспектах, на жаль, ми не маємо від слідства інформації, що вони від нас хочуть, в чому вони вбачають якісь правопорушення, не зрозуміло. Там була мова про те, що начебто укази там, про призначення членів ВРП, прийняті там порушення судової заборони, але Кодекс адміністративного судочинства він прямо забороняє забезпечувати позов шляхом обмеження дій президента у виданні указів чи щось інше. Тобто такого рішення не могло бути. І саме тому ми бачимо, що нам телеграм-канали там і всяка різна, скажімо так, не дуже заслуговує на довіру група джерел. Вони нам щось розповідають про якісь страшні кримінальні провадження. У цій будівлі нам розповідають про страшну таємницю слідства, яка, ну знаєте, в Радянському Союзі секретність, вона була не для того, щоб приховати, який страшний і потужний був Радянський Союз, а для того, що він настільки непотужний, що ось щось розвалиться і він таки розвалився. Тобто вся ця таємниця досудового розслідування, що тут, це якраз прикриття того, що там нічого немає, все ось розвалиться. Дякую. Ну це, якщо вони вважають інакше, хай оприлюднять свої питання. Дякую. Удачі вам. Берегітеся. Слухайте, ви знаєте, якщо хочеш, як кажуть, послухати Бога, треба йому розповісти про свої плани. Панове з ДБР, вони весь час пробують плани, розповідають. Телефон убери. Так, що ще там? Я тоді, до мене все? Дякую. Все буде, коли ноги холодні. Про справи за заяви Бортнова. Так часто ходят на допросы, что не знают даже, к какой двери уходить.